Approved. Approved. Soul of Witch. Огляд книжечки. Did I mistake you for a sign from God? Or are you... Це остання книжка із Souls Trilogy. Коротко по сюжету. Ми повертаємося в місто Абелау і знаємо, що чоловік, який очолював культ, мав 3 дітей. Одна з його доньок була поза шлюбом від коханки, яка є відьмою. Еверлі теж є відьмою, але з самого дитинства її батько внушав їй лише те, що її сила або дуже слабка, або неконтрольована, і тому вона з нею не впорається. Тому Еверлі виросла тихою, такою нікого не чіпала і все таке інше. І єдине, що її лякало, те, що їй не подобалося спостерігати за жертвоприношеннями, як страждають люди, і усвідомлення, що її батько хоче зробити її посудиною для Бога, якого він хоче воскресити. Це її до усрачки лякало. І ось один раз, під час вбивства заради жертвоприношення, вона була свідком, тому що її брат Соломій змусив на це дивитися. Від тривоги і паніки її сила невеличка пробудилася і змусила її телепортуватися. Вона прокинулася в невідомому їй місці, схоже на ліс, хащі і так далі, в якій вона почала пробиратися і шукати вихід. Пробираючись з лісу, вона побачила будинок. Вона хотіла перечекати, бо вже було темно, а в лісі вночі живуть різні монстри, які вже, вона відчувала, на неї полюють, і щоб вижити, вона якомога швидше побігла до того будинку. Будинок її впустив. Було відчуття, що там хтось живе, хоча нікого не було чути. Але це був не простий будинок, і в ньому навіть жили привиди, які теж її до усрачки налякали. Через що вона починає бігати коридорами і забігає в кімнату, замикається в цій кімнаті для того, щоб ці привиди її не дістали. Розвертаючись, вона бачить, що на ліжку лежить чоловік. Навіть не теж чоловік, а демон. З крилами величезного розміру. Не тільки крила, а й сам чоловік. І вона теж дуже налякана і збентежена, що їй робити. Але в процесі комунікації вона дізнається, що це будинок її родоводу. Тут жила її бабуся, жили інші відьми. І цей будинок, і цей демон, який є охоронцем цього будинку, чекали на неї. Ми спостерігаємо за розвитком її навчання, сили, відьмацьких здібностей і невеличких комунікацій з демоном на ім'я Калум. Взагалі, читаючи, я думала про те, що класно мати такий будинок, тому що він не тільки чарівний і чекав її там багато тисяч років, десятиліть, а в тому, що захотіла поїсти, будинок тобі приніс. Він тебе захищає і так далі. Дуже зручно, я вважаю. Holy shit, is that all for me? Was that all for me? No, seriously, is that actually for me? Тепер до плюсів і мінусів. Я б не виділила тут взагалі якісь вагомі мінуси. Але є нюансик. Повертаючись, як і до попередніх книжок, тут є тригер-ворнінги, які зображені ось тут дрібним шрифтом, до якого мало хто дійде, якщо ви не любите їх смакувати. І я люблю їх смакувати. І тому я побачила те, що мене дуже задовільнило. Тому я вважаю, що тригер-ворнінги, які є в цій книжці, повинні бути в рамочці, оточені артами, зображеннями, просто курсивом чорно по білому. Всі ці гарні тригер-ворнінги, серед яких є Extra Large Penetration і Monster Dick. Єдиний вагомий мінус, який я згадала, це наша стандартна «Де, блядь, змазка? Де, сука, блядь, змазка?» І нюанс ще в тому, що вона відьма. Вона собі чаклувала настільки розслаблення тіла в її та ситуації, що можна було і не чаклувати змазку, або зварити зіллячку, яке було б схоже на це. Ти вміщаєш в себе Калума. Чому не можна начаклувати змазку?
Плюсом, якщо розглядати, окрім того, що це цікаво, гаряче, сексуально, мені дуже подобається концепція побудови сюжету тут. По-перше, тому що коли ми читаємо першу і другу книжку, то в першій ми мало що знали по сюжету, і це було цікаво. Друга була вже згадуючи події першої, тому розуміла, чим закінчиться друга книжка. Але тут ми розуміли теж, що вона повинна вбити Бога. Але ми не знали як, це ніде ніяк не згадується, через що було цікаво. І ще один особливий сюжетний плюс, те, що якщо читати минулі книжки, то там іде основний розвиток подій цього всього піздеця в останніх розділах, але залишаючи нам 2 чи 3 розділи для того, щоб читати про хеппі-енд. Тут нас будуть їбать до самого епілогу. Наступним плюсом є комунікації героїв. Більш детально ми повернемося до них пізніше, але те, що я можу сказати, що читаючи всю цю серію, всю цю трилогію, найцікавіше дійсно було це, як Еверлі роздобула Калума і що між ними відбувається. Просто Калум – це без коментарів. Повертаючись до головних героїв, ми маємо Еверлі і ми маємо Калума. Я до того вважала, що головна героїня другого тому буде найсильнішою. І, можливо, фізично вона дійсно і духом вона сильніша. Але Еверлі – це той приклад героїні, який є стандартним, дуже непомітним, невпевненим в собі, з купою сумнівів, яке переростає в потужну таку енергію і сильного персонажа в плані магічності. Тому Еверлі була з самого початку така дуже тиха і невпевнена. Кожен раз вона там себе дойобувала і вважала себе неспроможною щось робити, слухала і згадувала слова батька, який казав і те ж саме, але, слава Богу, в результаті вона це все відкинула і почала всіх їбать. А враховуючи універсальність Калума, то в буквальному сенсі всіх їбать. Тепер повернемося до золотої жили цієї книжки і головного героя на ім'я Калум. Читаючи другу книжку, я думала, що вже не може бути краще, ніж Леон або Зейн. Але Калум думав інакше. You sure about that? You sure about that? You sure about that? Калум є архідемоном. Тобто, якщо ми мали демонів в першій і другій частині, то це верховна ланка влади серед демонічного світу. Він величезна шафа, яка ставиться до неї як до своєї господині, як до своєї леді, який тупо їй поклоняється. Калум просто максимально потужний демон у всіх ключових сенсах. Тому він не рахується як архідемон. Тобто, якщо ми рахуємо Леона і Зейна як крутих пациків, то в даному випадку Калум – шафа, скала, абсолютно все, що тільки можна об'єднати в одному персонажі. І коли Зейн приходить з Джуніпер до цих двох, це просто виглядає сміховина про те, як він сподівається щось та пересилити з Калумом. Він просто описується вайбом. А коли уявляєш його розміри, в усіх сенсах стає настільки добре, що аж погано. Калум є офіційним переможцем серед всіх прочитаних мною книжкових хуїв. Ви спитаєте, чому?
Тому що тут є тригер warning, extra large penetration and monster dick. Я не буду вдаватися в деталі, як же виглядає його хуй, тому що я, одразу ж прочитавши, намагалася змусити штучний інтелект мені це намалювати. Я буквально побігла в ту ж секунду. Але, на жаль, штучний інтелект відмовився мені генерувати, тому що це поза його моральними нормами. Ви спитаєте, що ж тут особливого? Окрім те, що його анатомічна форма абсолютно не схожа і ніколи не буде схожа на щось, що ми звикли, його товщина досягає стиснутого кулака. Я поміряла! Ви думаєте, я не поміряла? А я поміряла! Мій кулак стиснутого формату дорівнює 23 см. Для чистоти експерименту я навіть попросила свою подругу поміряти її кулак, тому що в неї більш мініатюрна ручка. І в неї теж 23, можливо трошки менше, 22 см. Плюс-мінус 1 см в даному випадку суті не зіграє. Ви уявляєте цю бандуру? Це буквально ось! Це... Я не знаю, як це туди поміщалося, але це помістилося. І враховуючи нюанс того, що Еверлі в книжці, звісно ж, була не займана. Їй просто пощастило, і це доречно виглядало в цій книжці в цьому плані, тому що вона відьма, і її магія допомагала їй розкритися у всіх можливих сенсах. Тепер перейдемо до головного, що просто спопиляє моє тіло, серце, душу, що в цій книжці, це стосунки Калума і Еверлі. Тому що Калум поєднує абсолютно всі можливі аспекти ідеального чоловіка по відношенню до жінки, тому що він, по-перше, їй поклоняється і вважає її господинею. Look at her. I would die for her. I would kill for her. По-друге, він формує максимальну універсальність в сексуальному зв'язку. Тобто, що він, що йому байдуже. І це змушує трошечки мозок перевернутися з ніг на голову для того, щоб це сприймати. Але в домінації, як мінімум, вважаю, що йому поки зрівнятися серед цієї серії, ні з ким не можна. Це просто гаряче. Але при тому він в домінації не переходить у цю межу. Він може домінувати, але ти не втрачаєш оцей шарм і вайб того, що він їй поклоняється, що він її обожнює, що він про неї турбується. Еверлі про себе не так сильно турбувалася під час Єблі, як, Калум про неї. І що мені подобається в Калумі, що якщо ми розглядаємо всю цю серію в цілому, то він буде рахуватися серед всіх трьох демонів найгрінфлешнішим. Точніше, в нього не було редфлегів, у нього є внутрішні редфлеги, які не стосуються його комунікації з Еверлі. Тобто самовідчування і, можливо, бажання, щоб там його принизили і покарали за те, що він десь там проїбався, це його внутрішні проблеми. Ми їх не чіпаємо, їх можна пропрацювати, але по відношенню до Еверлі це просто чоловік-мрія. Я на нього сказала б, я хочу молитися, але він демон. Тому я йому приклоняюся, я не знаю, як це ще сказати. Просто, як мужик 10 з 10. Просто ідеальний. Що описувати грінфлешність Калума, це одна з цитат, це один суцільний доказ цього ставлення. Тому що він є трошки владним по відношенню до Еверлі, але коли вона спитала,
чи відчуває він, що він нею володіє, що вона його власність. Він сказав, що вона для нього як море, як пожежа в лісах, як повітря і поля і так далі. Ними не можна володіти. За ними можна спостерігати, ним можна поклонятися і просто ними зачаровуватися. І саме таке ставлення у Каллама до Еверлі. Де ви ще, блядь, бачили, щоб так мужик, блядь, зачехляв? Ми кажемо про нормальних книжкових мужиків, а не тюбіків із реальності. Це просто облизати його хочеться, але треба стримуватися. Читаючи цю книжку до кінця, я можу сказати, що до неї мені повертатися хотілося частіше і більше, ніж до минулих частин. Ось чомусь їх стосунки були настільки теплими, що мені прям кортіло загорнутися. І дочитуючи цю книжку, ти об'єднуєш всі почуття, які відчував до того, читаючи минулі книжки, і відчуття всередині виникає таке, що ось вони тут воювали. Да, можливо, це не було так обширно розписано, як на великій серії там боротьби з чимось і з кимось, як, наприклад, в там Двір шипів і троянд або ще щось. Але все одно якусь частинку цього всього з мене забрали. І тому, закінчуючи, відчуття, що до оцінки. Третій книжці я ставлю 9 з 10. Трошечки моментами не було я настільки задовільна, як би мені хотілося, але все інше просто ідеально. Якщо оцінювати серію повністю, то я би поставила десь 8-9 з 10. Тому що ця серія має не банальний сюжет, і цікавий сюжет. Можливо, він не настільки закручений так, що ти довго каламутишся в цій всій історії, але в даному випадку це може бути і плюсом, тому що, нащо так довго нервувати і стресувати. Але це оригінальна історія, це дуже цікава історія. І, можливо, є якісь дарки ще про демонів, але поки що це моє найулюбленіше. Тут цікаві, не шаблонні персонажі. Будь-який з цих персонажів має свою особливість і має свою родзинку. Тому цю серію я 100% буду радити. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.